Хмельничанка Ольга Березюк – пенсіонерка. В квартирі проживає з дочкою та внуками. Отримувала субсидію впродовж 3 років на суму до 1500 гривень. Проте в лютому у пільгах їй відмовили. В лютому місяці були зобов'язані надати ще субсидію, так як за такі кошти, які ми отримуємо, ми не можемо щоб сплачувати повністю все за квартиру. Якщо в лютому надали б мені субсидію, оплату за субсидію, я, звісно, би далі старалася трошки економити. Ті, хто отримав субсидії на лютий місяць, зекономлені кошти зможуть забрати, починаючи з 12 березня. Про це розповідає начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Заощадження держава сплачуватиме готівкою, якою можна розпоряджатись на власний розсуд. У березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. На Хмельниччині субсидію отримують 140 тисяч осіб, додає Вадим Маруняк. З них 97 тисяч – пенсіонери та 43 – субсидіанти непенсійного віку. Отже, якщо ви пенсіонер, то зекономлені кошти отримаєте разом з пенсією. Іншим з 12 березня потрібно звернутися в Ощадбанк з паспортом та ідентифікаційним кодом. Вам відкриють рахунок, на який будуть надходити заощадження. Це кошти субсидії, яка була надана у лютому місяці. Тобто, якщо громадянин має оплатити житлово-комунальні послуги у березні місяці, як правило, він оплачує їх спожиті житлово-комунальні послуги за лютий, тому саме і ця сума, він отримує суму субсидії у березні і, відповідно, вже може самостійно, скажімо так, визначити повний обсяг плати і, відповідно, цими коштами заплатити за житлово-комунальні послуги. Субсидіанти отримають письмову інформаційну довідку про кількість нарахування субсидій за минулий місяць. По-перше, це є реальний грошовий ресурс. По-друге, це те, що я сказала, що є стимул до енергоощадливості. Тобто не відкривати квартирку, щоб виходило тепло. Держава компенсуватиме заощадження щомісячно. Наприклад, у березні за лютий, у квітні за березень. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.